Останнім часом моєю настільною книгою став Регламент Верховної Ради України. Це книга, яка потребує серйозних змін. Це книга, яка повинна в майбутньому відповідати всім тим викликам, які будуть стояти перед Верховною Радою України та перед державою. І вона повинна бути простою, зрозумілою та доступною. І я сподіваюся, що незабаром в мене буде можливість читати інші книжки своїм дітям.